Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене немає запитань. Фракція Радикальної партії буде голосувати і підтримувати цей законопроект. Але я водночас хочу звернутися і до представника президента, і до голови парламенту, і до колег народних депутатів. От мені дивно чути, коли представник президента розказує, що єврокомісари наполягають на тому, щоб ми цей закон прийняли без будь-яких зауважень. Ми з великою повагою ставимося до єврокомісарів. Але я хотів би нагадати представнику адміністрації президента, керівництву парламенту, якщо ви раптом забули, Україна – це суверенна незалежна держава, а це український парламент. І коли ви перетворюєте депутатів у кнопкодавів, що ми, бачите, обговорити не маємо права, змінити нічого не маємо права, пропозицій не маємо права подати, ви принижуєте не мене і навіть не український парламент, а ви принижуєте український народ і українську державу. Треба, шановні високопосадовці, на будь-яких міжнародних переговорах у першу чергу відстоювати національні інтереси України. Національний інтерес України – це боротьба з корупцією. Національний інтерес України – це повага до суверенності нашої держави. Національний інтерес України полягає у тому, що коли ви підписуєте угоди, вони мають бути вигідні нашій країні. Давайте візьмемо приклад. Угода про зону вільної торгівлі. Скільки багато ми говорили про цю угоду. І що ми бачимо? Квоти на поставку сільськогосподарської продукції, встановлені цією угодою, вони принизливі, вони мізерні. 4 тисячі тонн вівса на рік, 20 тисяч тонн цукру на рік, 15 тисяч тонн курятини на рік, які ми маємо право без мита поставляти в Євросоюз, при тому, що виробники з Євросоюзу можуть постачати без обмежень. Покажіть мені, де інтерес України в цьому, де інтерес наших виробників. Тому ми наполягаємо на укладанні. Дякую.